Точкову операцію на воді біля околиць тимчасово окупованого Енергодара здійснили військовослужбовці цьогоріч під час наступальних дій на лінії фронту. Про це розповів командир добровольчого розвідувального батальйону «Сонечко» Руслан Каганець. Каже, після досвіду цієї операції на річці Дніпро побратимам із суміжних підрозділів вдалося здійснювати подібні, зокрема в Криму по так званих вишках Бойка. Наші точкові операції, які мали успіх, вони змусили росіян окопуватися повністю вздовж Дніпра, ставити туди свої резерви, займати сили, продумувати логістику, харчування, заправок, охорони і тому подібне. Тобто, фактично, ми відібрали в противника можливість використати там одну-дві бригади, які стояли в резерві для наступу, для охорони. Ми змусили росіян використати резерви не для захоплення наших міст, а для охорони там свого тилу через, скажімо так, по лівому березі Дніпра. Упродовж 7 місяців на запорізькому напрямку воюють і бійці 117-ї окремої механізованої бригади. Їхній офіцер управління Михайло каже, ворог став більш підготовленим у порівнянні з початком повномасштабної війни. І зараз фактично розпочалася війна дронів, оскільки окупант їх активно використовує. Чітко ведуть бій, чітко відпрацьовують, чітко виходять, чітко заходять. Ми добре повикашували чмобіків на нашому напрямку. І тобто їм потрібно чимось заміняти. Зараз підготовка їхня працює по нам. Тобто піхотинців зараз в них так деякі ДРГ там заходять, виходять, просуваються, але більшість артилерія. Артилерія так само дрони і так само танки. Вони і наростили і виробництво дронів, вони там закупляють. Тобто на полі бою ми постійно над нами щось висить, постійно. Хоча і реп наш глуше, не дає працювати, але все одно вони так само використовують і під ті частоти, і під те все, і виходять, і йде, і дрон так само, ну, висить він. За словами начальника служби зв'язків із громадськістю 47-ї окремої механізованої бригади «Магура» Дмитра Лазуткіна, ворог був готовий до контрнаступу українських військовослужбовців на запорізькому напрямку. Насправді було дуже складно, тому що щільність мінування була унікальною, можливо, найбільшою взагалі в історії воєн. І по кілька шарів міни були вкопані на шляху наших підрозділів. Ворог був готовий до того, що ми підемо в наступ на цьому напрямку. Такої кількості кабів, яка була на запорізькому напрямку, напевно, ще не було до того, і це також створювало певні проблеми. На запорізькому напрямку було таке, що один з прикомандированих наших підрозділів брав полонених, перевербовував, і вони потім воювали вже проти росіян. Духом ніхто не падає, це війна, лінія фронту змінюється вперед-назад, і ми, як то скажемо, обов'язково докладемо зусиль і повернемо то, що забирали до цього, і то, що було в росіян під контролем останній період. Маргарита Галіч, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.